Сучасне підприємство з виготовлення автомобільного скла запрошує на постійну роботу працівників за спеціальностями: інженер-механік, електрик контрольно-вимірювальних приладів, слюсар-ремонтник, зварювальники, підсобні робітники на будівництво, оператори та працівники на технологічні процеси. Пропонуємо гарні умови праці, високу та своєчасну заробітну плату, навчання за рахунок підприємства, вакансії, контактний телефон та адресу підприємства ви бачите на екрані.